Вітаю вас у прямому ефірі каналу ТВ4, програма «Знати більше». Сьогодні у студії люди, зустрічі з якими особисто я з нетерпінням чекала останніх кілька місяців. Дочекалася. Але спочатку я сходила до них у гості, а сьогодні вони з візитом у відповідь. Сьогодні я хочу запросити вас у театр. Знайомтесь. Олег Мусійчук – головний режисер Тернопільського обласного академічного драматичного театру імені Тараса Шевченка. Добрий вечір, пане Олеже. І В'ячеслав Жила – режисер-постановник Тернопільського обласного академічного драматичного театру імені Тараса Шевченка. Добрий вечір, пане В'ячеславе, і вам. Шановні телеглядачі, я запрошую вас приєднатися до нашої розмови. Впевнена, вас цікавить її тема. Будь ласка, телефон прямого ефіру 43 39 20. Також вашій увазі інтерактивне опитування. Зараз воно з'явиться, вже з'явилось на ваших екранах. Будь ласка, читайте запитання, обирайте прийнятну для себе відповідь, телефонуйте. Комп'ютер автоматично зафіксує ваш дзвінок. Нагадую, це не соціологічне опитування, це лише думка наших активних глядачів. Панове режисери, у ці хвилини у театрі вистава «Циганка Аза». А режисери тут. Там в театрі все в порядку? Ви спокійні? Ну, власне, ми думаємо, що все в порядку, бо якби театр не працював плідно, сьогодні б сиділа ціла плеяда акторів з нами, а сьогодні зайнятий практично весь творчий склад. Шкода. Але пообіцяйте, що буде такий день і буде така програма, коли ви прийдете, виберемо день, коли не буде вистави, і обов'язково прийдете і будемо спілкуватися ще з акторами. Обіцяєте? Обіцяємо. Ті, хто зараз перед екранами телевізорів, без вистави також не залишаться. Моє запрошення у театр залишається в силі. У суботу, 27 жовтня, у Тернопільському драматичному відкрився черговий 82-й театральний сезон. Того дня була прем'єра, давали «Запорожця за Дунаєм» Гулака Артемовського. Наша знімальна група під час вистави працювала у театрі і своїми враженнями ділиться моя колега Наталя Стецюк. Пропоную подивитися сюжет про виставу. У 2013-му виповниться 200 років з дня народження Гулака Артемовського, українського композитора, співака, артиста, драматурга, 140 років з дня його смерті і 160 з часу першої постановки «Запорожця за Дунаєм» на сцені Маріїнського театру у Петербурзі, головну партію в якій виконав сам автор. Відома класична п'єса Гулака Артемовського «Стригуна» заграла новими фарбами і зазвучала по-новому. І навіть те, що відомі народні і заслужені артисти за задумом стояли за тином і мали лише окремі репліки, лише додавало інтриги за те, як ці репліки звучали. У доброго режисера і епізодична роль нагорода, переконують відомі артисти. Та з ним було працювати – це одне щастя. Ви, мабуть, помітили, що він навіть масові сцени будував на нас, на старіках, на пенсіонерах, бо він знав, був переконаний, що ми його не підведемо і будемо жити тим життям, яке на сцені існувало. Ми просто щасливі, що в нас є такий Федір Миколаєвич Стригун. Це наше світило не тільки в нашому західному регіоні, а це й по всій Україні. І пошли йому, Боже, щастя, здоров'я на довгі роки, він наш незрадливий друг. Більша самоорганізованість була кожного актора. Ну, надзвичайно велика вдячність моя особисто нашим народним і заслуженим артистам, які стояли в масовці, які стояли ззаду. Ну, це не просто масовка, це історія, мабуть, нашого театру ззаді. Стригун це зумів, настільки велика повага, і вони показали повагу до нього, що ці молодші актори, напевно, щоб не раз ще подумали, і собі ще подумають, варто, не варто, а будуть знати, що варто стояти в любій виставі, коли цю виставу робить майстер. Нові постановки класичні, так, були, але ця просто така несподіванка для глядача і для нас, що весь колектив, такі кольори, така світла, така, ну, гарна і чиста до серця вистава. Співпраця з Федором Миколаєвичем, то Бог дарує, певно, таке. У мене так довго було, знаєте, таке враження, що я йшла по безводній пустелі, і тепер мені дали напитися джерельної води. От у мене таке враження, що я і роль там мені дуже близька, і дуже подобається. Тому що, знаєте,
От Одарка в нас трошечки так звикли сприймати як сварливу жінку. Та ні, вона любляча дружина, вона любляча мама, вона все-таки прийняла доньку прийомну, Оксана її прийомна донька, і то свідчить про те, про її доброту, про її людяність. Ми за Шевченком, садок вишневий коло хати, ми хатні, ми разом, ми сусіди. Ми чомусь йдемо за сковородою, який казав, все залишаємо, і йдіть шукати у світи правди. А садок вишневий коло хати. Тому ми всі хатні, ми сім'я, тому і Одарка, бачите, бореться за свого чоловіка і тримає його. Чому? Тому що українці – це родина, це перш за все. Значна роль у постановці вистави відводилась оркестру. Сьогоднішні диригенти Мирослав Кріль і Михайло Віятик разом із покійним народним артистом України Євгеном Корницьким, який кілька днів не дожив до прем'єри, взяли цю роботу на себе. Ми справилися, такі репетиції були ранку, ввечері, кожен день, от, з двійною такою наснагою працювали над цією виставою. Було цікаво, тому що добрий режисер-постановник, добре таке тлумачення тієї вистави, от, тому що опера – це одне, а тут така трошки драматична комедія, все ж таки оперета. Ну, досить цікаво було працювати під орудою Федора Стригуна. Для мене особисто, як оперного співака, це було надзвичайно екстремально, тому що багато речей є, які потрібно було, як на той момент мені хоч здавалося, треба було зробити. Але я вам скажу, що мабуть, що майстер, такий як Стригун, як Федір Стригун, він знав, що він робить. І за 4-5 репетицій ми змогли зробити таку чудову виставу. Для молодої актриси львівського оперного Людмили Осташ роль Оксани – перше серйозне театральне випробовування. Дівчина попередньо пройшла конкурсне прослуховування, зізнається, хвилювалась, коли починала роботу, а далі колектив прийняв її дуже добре. Це для мене прем'єра, це взагалі моя перша, по суті, така робота в театрі, драматичному, але, хоча я вокалістка, ніби в драматичному театрі. Насправді дуже приємно, так і відповідальність, як ви кажете, досить велика, але, знаєте, надзвичайно легка атмосфера. Що на сцені, що за кулісами, тобто люди всі надзвичайно приємні, і молодші, і старші, легко працюється, і порадують, допомагають, і підкажуть, тобто надзвичайно приємно, так і прийняли дуже добре. Постановки «Запорожці за Дунаєм» відбуваються у два склади – Карас Блаженко і Карас Папуша, два різні характери, як і інші пари акторів, тому виставу варто подивитись хоча б двічі. Щиро майстерною витончена гра народного артиста України Володимира Ячмінського по особливості особливому захоплює глядача. Добре. Я хочу співати пісню. Співати пісню? А і там є куйко. Можна? Я хочу співати твою пісню. Твою пісню? Твою пісню. Ой, сісоки стоїть, сосіла грізна, сподобалась, та я дівчинка, ой, не та дівчина. Як білий ліценько, подайся, дівчино, подайся, гарна я, коня на руці. Правдивістю вражають масові сцени. Такого позитиву заслуговує кожен, хто завітає на виставу. Скажіть, будь ласка, чи вдалося, на вашу думку, як режисерів, втілити усе те, що було заплановане? Напевно, я почну з того, що такі передумови були, велися перемовини з режисерами в силу обставин певних, що може приїхати той чи інший режисер на постановку. Ось. Але знаючи, де ми працюємо, в якому місці, в якому колективі, знаючи свої можливості, знаючи, яких ми маємо вокалістів, і знаючи тих режисерів, які, скажімо, одні сьогодні прийдуть і відкриють в Запорожці за Дунаєм
таку новітню Європу, а інші, люблячи свій театр, український театр, знаючи достойно свої традиції і відчуваючи ритм часу цього, зроблять те, що необхідно якраз Тернопільському театру. І тому вибір, власне, впав на Федора Миколайовича Стригуна. Ось тому, що хотілося, щоб ця драматургія була зроблена достойно, могутньо, по-християнськи, красиво. І з тою доброю душею, це дуже важливо. Бо я ще от щойно дивлюся цей шматочок, і однозначно, що зараз після передачі я Федору Миколайовичу зателефоную. Він щодня телефонує зі Львова, як вистава, як, чи є глядач, як актори, розумієте? А є глядач. А глядач є постійно, а в нас повні зали, а в нас ще не було, скажімо, скільки разів від відкриття ця вистава пройшла, ще не було жодного вільного місця в театрі. І мене і тішить те, що театр працює, приходить глядач і режисер, який, здавалося, приїхав на постановку, поставив та й забув про цей театр. Він шанує цих акторів, шанує наш колектив, і він співпереживає, і він щодня цікавиться, чи є глядач в театрі. Відбулося те, що відбулося, і особисто я маю велику втіху від того, що вистава, я думаю, вона буде йти в театрі не один сезон. Знаєте, ви сказали одне слово, от якби мене запитали одним словом охарактеризувати, ви сказали красиво. Вистава красива, правда? Красива, дуже красива. І тепла, і добра. Пане В'ячеславе, актори справилися? Ну, я думаю, що так. Ну, тут говорити багато не треба. За театр голосують люди. Треба йти люди. Подивитись. Ноги голосують. І коли аншлаги, коли кожен день дзвонять до мене так само. А як попасти на виставу? От сьогодні ми були у одного чоловіка, він так само проситься на виставу. А коли запрошують? Вистава складна до постановки, та, до реалізації. Не завжди вона користується успіхом. Не в усіх театрах. Але в даному випадку получилось, вийшло, і люди йдуть, і самі бачите, вона сприймається легко, гарні враження, значить, це добре. Ви знаєте, я йшла на виставу, і, ну, якщо чесно, я чекала зовсім щось інакше. Якісь там спогади з попередніх років, які там від радянських опер, арій по телевізору, стереотипи. Я уявляла собі Карася, якому вже дуже-дуже багато років, в нього сиві довгі вуса, який нічого не робить, тільки п'є горілку, і також Одарка, його дружина, літня жінка, якій також багато-багато років. Я прийшла і побачила, що це молоді чоловік і жінка. Так. Молоді люди, в яких попереду не менше, ніж уже вони прожили. Розумієте? І, можливо, я щось не так зрозуміла? Чи це ні, абсолютно насправді так? Ну, так воно і було. Карась і Одарка – це молоді люди. Ну, відносно молоді, так? Які це хочуть жити. Взагалі, якщо говорити про Запорожця за Дунаєм, тут складна історія постановки, складна історія написання, складна сторінка в історії України. України. І, можливо, вона трошки подана, ви ж знаєте історію, да? Що коли Гулак Артемовський прийшов до Шевченка, і Тарас Григорів хотів написати оперу на Гайдамакі, а Шевченко йому сказав, що не пропустять на сцену. Не варто, це не буде. І дав йому сюжет Запорожця. І тоді Гулак Артемовський, практично, це була перша спроба української опери. От, він створив такий твір. Сам написав драматургію, мається на увазі лібретто до опери, сам тексти писав. Ну, от така історія. Але якщо навіть про непростий час історії України, все одно це ця вистава, як на мене, вона виривається з контексту. Тому що власне, тут немає такого, знаєте, трагізму. Ми весь час боремося, ми весь час щось здолаємо. І якщо ми не боремося, то ми не українці. А в цій виставі люди живуть. Так. Вони живуть не на батьківщині, вони планують життя на батьківщині, але вони живуть, вони щодня живуть, люблять, їдять, п'ють, кохають, зраджують, танцюють, щось жартують один з одним. Як і в нашому житті, власне. Ну, ми так само кожного дня. І найменше борються. Живемо, так, але політика нас часом затягує,
але потім намагаємось від неї відійти, бо політика політикою, а життя життя. Ви знаєте, ще одна особливість вистави, і про це говорили, от насправді ці масові сцени. І якщо ти мешканець Тернополя, мешканець області, ходиш в театр, перша масова сцена, дивишся, люди стоять за тином, ти розумієш, що це не головні герої, які можуть навіть нічого не сказати, і починаєш впізнавати Хім'як, Гонта, Стецько, Самчук, розумієте? І таке враження, що ну, всі, кого тільки можна було в театрі, вивели на сцену. Так, в принципі, так і є, вся трупа зайнята. Ну, та, власне, а як вони стоять за цим тином? Як вони мовчать за цим тином? Справа в тому, що, знаєте, ну така ну, банальна фраза завжди кажуть, немає маленьких ролей, є невеликі актори. Да? От мені видається, що правильно, є якісь певні ну, виробнича необхідність там і так далі. Тут був просто мистецький задум, творчий задум, задум режисера. Оскільки в Гулака Артемовського також немає, там є певних дві сцени, там початок фіна... і перед фінал і фінал, так? Ось. А я пам'ятаю, як, знаєте, от коли Федір Миколаївич приїхав, ми часто спілкувалися, сиділи, він йому тут же приходили якісь певні ідеї. Він тут же, він настільки відкритий чоловік, він тут же, він просто хлопці. А якщо я оце зроблю? А якщо я отаким чином? Тобто він не просто приїхав і так, є певний шаблон, він це вже десь робив, да, до речі, прохання до нього було якраз зараз поїхати до Черкас поставити виставу в зв'язку з тим, що наступний рік – це рік Гулака Артемовського, а він все-таки приїхав знову ж таки до Тернополя. От, але те, що він знаходив під час репетиції, от якраз ті речі, які побачив глядач. Тобто, а наші актори втілювали це? Два наших актори, так, всі до жодного, і всі несуть певне смислове навантаження. Мало того, там у кожного є невеличке соло, як вони проходять оці старші козаки по сцені. Пройшов Хім'ян, да? Пройшов Бурко, пройшов Ляховський, і всі проходять по-різному, і на кожного звертаєш увагу. Це колись так Олексій Рібко, це знаково. Він вмів ставити масові сцени. Да? То просто, направду, Стригун це зробив з величезною любов'ю до кожного актора. Тобто там не було така, ага, там масовка собі вийшла, з'явилася та й пішла. Він навіть прописав там якісь речі, додав себе до Гулака Артемовського. Дякуємо вам за цю прем'єру. Це вона, не нам, це театру. Театру. Вона залишиться, правда, ця вистава? Вона це ж не буде якась разова акція. Вона буде в репертуарі, ну, обов'язково ми будемо її бачити. Неділю Гулак Артемовський, Запорожець за Дунаєм. Так, у нас вже йдуть додаткові вистави. У нас є просто цілі організації, які купують цю ж назву, тому що це прем'єрна річ. Але я думаю, що незалежно від того, прем'єра чи не прем'єра, ця вистава буде користуватися. На варта то. Це не всі сюрпризи на цей театральний сезон для нас, для тернополян. Ще йде мова про прем'єри. Розказуйте, що і коли нас чекає? Ну, власне, буквально через кілька тижнів ми плануємо. Але вже в грудні, в листопаді немає. Так, це початок грудня, оскільки буквально от днями вирішується і вирішилось питання того, що буде все-таки фестиваль «Тернопільські театральні вечори» буде проведено. І ми тому, зараз про нього поговоримо, так, давайте тому, про прем'єри. І тому, вже так, виходячи з виробничих якихось речей, так, ми змушені коректувати свою роботу планову. І я гадаю, що на початку грудня, сам початок грудня відбудеться наступна прем'єра. Це така, як по автору, оперетка-шутка, я думаю, так, музична комедія-жарт, «Пошилися в дурні». Ось Кропивницького це. Ну, хто режисер? Олег Петрович. Я. І ну, скажімо, такий український мольєр написаний, дуже стилістично гарно написана п'єса. Ось. І я думаю, що це така ну, цікава робота для тих, хто зараз працює, бо в більшій мірі зайняті молоді актори. Ось. І глядачі через два тижні прийдуть знову до театру, знову на прем'єру. Ось. І ще має бути одна прем'єра. Да, в роботі Вячеслав Миколаївич розповість також. Ну, в принципі, ми можемо і вдвох розповідати. Ми готуємо, ідуть новорічні свята, традиційно ми готуємо для дітей ранок в фойє театру.
і казку для дітей нову. Цього разу ми обрали українську народну казку «Рукавичка», трошки в новому викладенні, щоб дітям було цікаво, бо це теж наш глядач потенційний, ми його готуємо для себе. І все робимо, щоб було цікаво. А цього разу там у нас молодий актор ставить дійство для дітей в фойє. Там у нас будуть і Шрек, і Вінні-Пух, і Коти Горошко, і Сірко, там багато, і Сніговики. Там ціле шоу для дітей спеціально, для них буде забава, там де можна буде пофотографувати з Дідом Морозом, так? Роздадуть подарунки там діти, а потім ми їх запросимо до залу і там буде для них казка. Казку робимо не зовсім звичайну, таку оригінальну. І відкрию невеликий секрет, персонажі казки будуть пекти млинці. І потім роздавати. В кінці вистави вони діток будуть пригощати млинцями. От, так що запрошуємо на млинці. Запрошуємо на млинці. Це такий сюрприз, така, коли ти сидиш, дивишся виставу, да, а зі сцени пахне млинцям. А потім ще й пообідав після вистави. Ну, то власне, добре. Так. У нас є глядач на зв'язку, давайте послухаємо. Добрий вечір, говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Добрий вечір. Слухаємо вас. У мене запитання до обох режисерів. Ось кожен режисер-постановник щось змінює у своїй виставі. Що змінив пан Федір Стригун у виставі «Запорожець за Дунаєм»? Що він зробив на свій лад, не так, як є у автора? Не зовсім уважно слухали, але будь ласка. Ну, власне, бачите, дописав. Ви казали, дописав. Якщо говорити про лібретто, ну, як такої п'єси там немає. Там є невеличка колізія сюжетна і все, да? Ось. І, в принципі, заради чого бралося до репертуару, брався «Запорожець за Дунаєм». Ми маємо достойних вокалістів, я вже казав, так? Але театр мусить все-таки, слово зі сцени, воно не просто так говориться, да? І мені видається, що час такий, знаєте, от у нас років 20, принаймні, ми говоримо, от ми вже це ми, і все непевно якось оцих 20 років, да? То мені видається теж, про що ви казали, що Федір Миколайович змінив навіть акценти в виставі, що будучи на чужій землі, тільки тоді, коли людина отак достойно живе, як вона живе достойно, да? В неї є день завтрашній, в неї є та воля, до якої цей народ прагнув. Так? І мені видається, що він навіть через головних виконавців провів таку лінію, красиву, через цього ж Карася, який перший дипломат такий український, який потрапив прямо до турецького султана і домовився, значить, про те, що от ви, або ви відпустите нас, ще або ми... повчитись треба ще... цього дипломата. Так, розумієте, тобто якісь ті речі настільки все-таки делікатно, точно і тонко Стригун викристалізував, що, власне, в таких от, в класичних прочитаннях просто, я не кажу навіть про оперні театри, в драматичних театрах, я бачив багато запорожців, я колись в юності навіть сам десь в масових сценах ходив також, в Запорожцях за Дунаєм, да? Коли такі ці вистави були просто схожі. Переїздиш з театру, там, скажімо, з Тернополя до Рівного. Тільки актори, да? Змінювалися. І тільки перейшов собі, і ти в цей же вечір граєш, так? Ось, то тут, мені здається, якраз на цих акцентах, на оцих речах стосунків, навіть на тому невеликому конфлікті, який є, здавалося б, побутовий конфлікт, він все-таки показав красивих людей, красивих українців. І тільки красиві люди здатні мати завтрашній день. Мені видається, що це Федору Миколайовичу вдалося. Але якщо так от, глядачів турбує це питання, що змінено? Да? Чомусь мені прийшла така думка, що, от, скажімо, в Італії або в Росії, або в київській опері є гурмани, які приходять з партитурою опери на оперу, слухають і слідкують за партитурою. Як співпадає постановка реалізації з партитурою, яка є авторською. В принципі, можна і так зробити, прийти і насолодитись тим, що написав автор, як змінено і як трактовано. От такий от цікавий момент, бо є от гурмани саме оперного мистецтва, які за цим слідкують. Що зробив режисер, що привнесли виконавці, в яких ритмах, як грає оркестр, в якому темпі і так далі, і так, всі нюанси. І чи можна прослідкувати, так. Наприкінці минулого театрального сезону тернопільський глядач також отримав прем'єру «Три сестри» Чехова. Так. Ця вистава залишиться в репертуарі? Ви режисер, правда? Так. Вистава ця залишиться в репертуарі?
Ну так, ми вже цього сезону один раз зіграли, і ще до відкриття сезону школа вибрала, школярі були на виставі, вчителі вибрали саме три сестри, і от в неділю у нас вже відкриється сезон, знову три сестри. Мені здається, ця вистава обов'язково має зберігатися в репертуарі театру. По-перше, це неймовірна школа для наших акторів молодих. Тому що в такій драматургії грати ну, дуже складно, дуже почесно, дуже відповідально. І на цьому матеріалі можна вчитися. По-друге, не кожен український театр може похвалитись здійсненням такої масштабної роботи. Театр тільки з потужними акторами, з потужною силою акторською береться до таких постановок, тому що це направду складно. Якщо ви подивитесь в інтернет, от, хто цікавиться, в Росії практично ну, що два місяці десь виходить прем'єра чеховських вистав. Що вся Європа. І візьміть Сполучені Штати Америки. Буквально от співпадають у нас прем'єра і в Сполучених Штатах, в Англії, в Європі. Тобто в найкращих театрах обов'язково Чехов є в репертуарі. Це, по-перше, стимулює акторів. По-друге, це примушує глядача відкривати в собі нові якісь якості, вчитись сприймати складне, бо світ складний. Тому що на цю виставу треба йти підготовленим, намагатись розгадати цього автора. І по-третє, сам принцип цікавий, як Чехов звучить українською мовою. Чи це не ріже вухо, бо існують стереотипи, так? Напередодні перед виставою, пригадайте, говорили різне. Були особливо перестороги щодо в Москву. Ну, може я грубо скажу, але правда говорили дурниці? Говорили дурниці. Власне, в даному випадку для тих людей, для того середовища, в якому діють персонажі, воно не має значення, чи то в Росії відбувається, чи в даному випадку це відбувається в Тернополі. Навіть в якомусь такому середовищі, ніби це про нас. І в даному випадку Москва – це та країна щастя, до якої ми прагнемо. От сказали б, це країна мрій, да? Країна… Кожен її по-своєму називає, у кожного тих вона своє. Бажань, там, де виконуються бажання, як в «Сталкері», да? Кімната, до якої йдуть. От, власне, і Москва виступає як символ. Просто слова такі «Москва, Москва», але це те місце, де вони хочуть здобути щастя. І ми ніяк туди не війде. Не можемо потрапити. Так. У нас знову є глядачі. Добрий вечір, ми слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Слухаємо вас, ви в ефірі, говоріть, будь ласка, добрий вечір. Алло, студіо, добрий вечір. Добрий вечір. Прошлу неділю ми всією сім'єю були на спектаклі «Запорожець за Дунаєм». От, хочу вам сказати, що це один з найкращих спектаклів нашого театру. Дуже порадувало нас все. От, прекрасна режисура. Що дуже сподобалось, що наші артисти показали високий вокальний клас. Це правда. От, дуже, дуже добре співали. Було чутно, я на кінець розібрав кожне слово, яке було в вокальних партіях на сцені, що буває дуже рідко. Так. От, а ще прошу режисера от, і колектив звернути увагу в тій сцені, де там козаки вночі придивляються в темряву. Будь ласка, зніміть дим, замініть його тільки світовим ефектом, бо цей дим погано впливає на глядача, особливо на пожилих людей. Дякуємо. Дякуємо вам за дзвінок. Дякую. Прекрасний глядач, і для такого так. глядача хочеться дуже, працювати, дуже і дим дякую. Забрати. Але хочу зауважити, то не дим, то туман. То туман.
Ну, давайте щось зробіть туману, напевно, коли в перших рядах сиділи. Ну, то, люди то протяг його, напевно, витягує трошки до залу. Ну. Але можна перетерпіти. Ну, ні, ні, я думаю, що глядач не має терпіти, але в принципі, але в принципі це технічні такі речі, що іноді бувають справді такі. Тут не вгадаєш уже, тут буває таке, що... Забагато туману. Розумієте, забагато. Така пора була десь... Повертаючись до Чехова, особисте прохання, не забувайте про цього автора. Чи можна сподіватися ще на якісь п'єси? Ну, можливо, бо так от Олег Петрович вже в курсі. Я здійснив постановку в Польщі двох одноактівок «Ведмідь» і «Освідчення» Чехова. І ця вистава йде вже багато років з величезним успіхом. Вони об'їздили всю Європу, добрались навіть до Лондона і кажуть, там їх на руках носили. І вони приїздили на фестиваль до Коломиї. До речі, до тої Коломиї, куди Олег Петрович возив виставу Мазепа, нещодавно буквально. І там отримали перемогу в режисурі навіть за виставу Мазепа. Ну, про це окремо, напевно, Олег Петрович розкаже. То, власне, привозили польський театр, привозив туди виставу, яку подивилися, і вона була тепло прийнята глядачем. Ну, і про це йде розмова. Вже, можливо, ми до неї доберемось, так, і, можливо, нашу малу сцену відкриємо і зробимо таку постановку. Ну, я ще думаю, бо багато планів. А чи можна мріяти про вишневий сад? Ми про це давно говоримо. Так. Вишневий сад? В принципі, бачите, ви... Я думаю, що, що тут не може бути якоїсь третьої думки. Ну, то мріяти можна. Ну про що говорити, коли, бо знаєте, коли таке було якесь протистояння, одразу там дійсно якісь певні речі, там Москва чи не Москва. Ну про що ми говоримо? Якщо, я вже казав, 10 визнаних світом найкращих драматургів, да? З України це Леся Українка. Да? Карпенко Кар. Ну, Чехов це, ну справді, це глибинна драматургія, філософська драматургія. І якщо театр, ну, час від часу, ніхто не каже, ми репертуарний театр, ми маємо мати все в репертуарі, розумієте? Можливо, навіть, знаєте, нам іноді одні докидають, немає не української п'єси, немає. Тут немає патріотизму, тут немає. А ми ще мусимо думати про те, що за стилістикою, за жанром, за особливостями драматургії, за естетикою вистави були різні. Ось. І я думаю, що справді вистава розмови про, чи, скажімо, такі творчі бесіди про вишневий сад йшли ще раніше, ще до трьох сестер. До трьох сестер, так. Я думаю, що от, ну, мене сезон, мене там будем бачити. Ми знову ж таки, ми є виробництво, якісь певні речі іноді так трапляються, що якісь зміни відбуваються, знаєте, щось плануєш і потім раптом це міняєш в силу певних обставин. Але звісно, що це драматург, це однозначно і багато, театр не буде відкривати. Багато роботи попереду, задумів багато. Їх реалізувати просто не встигаємо, бо часу вже бракує, так? Бракує часу. В сутках дуже мало, на добу дуже мало годин. 24 години. Так. Буквально, і в нас час необлаганний. Якщо зараз подивитись на годинник, то вже півпрограми пропрацювали. Літо, ми чекали зустрічі з вами, а ви працювали. Так, працював. Похваліться, у вас досягнення, ви їздили, ви себе показували, так. Ви щось бачили, ви щось робили. Розкажіть про це. Ну, власне, в нас ясно, що йдучи в творчу відпустку, ми вже були запущені ці роботи, які ось зараз глядач вже побачив, да? І Запорожець, і Пошилися в дурні, але окрім цього театр працював на те, щоб ще заробити якісь певні гроші для того, щоб реалізувати свої проекти, да? Ось. І театр працював практично весь травень, червень, вересень в районах області. По тих будинках культури, де ще збереглися будинки культури, де ще принаймні є дух, не знаю, є ті люди, котрі бережуть ті заклади, розумієте? Бо це можна окрему передачу зробити, що відбувається взагалі поза містом, поза театром, да? Поза Тернополем. Ось. Але театр працював практично по 4-5 днів на тиждень. Виїздив в далекі райони наші, починаючи від Заліщик, закінчуючи сюди і на Кременеччину, і так далі. Глядач це оцінив, ви отримали від цього задоволення? Принаймні задоволення? Принаймні, якщо ви знаєте, я розкажу такий невеличкий випадок. Дружина повернулася з виїзду, це дуже пізно, вони приїздили о 3-й ночі, на другий день вранці вони вже знову піднімалися, сідали в автобуси і знову їхали. І каже, коли вийшли
і біля будинку з автобусів, і біля будинку культури зустріли дітки в вишиваночках, каже, з хлібом і сіллю. То ми просто стояли і плакали. Так, як плакали глядачі завжди після вистави. Вони проводили акторів наших, вони дякували, бо в більшій мірі гралися сльози Божої Матері. Ось. І, ну, я не знаю, принаймні люди такі були, що їздили ще навіть, якщо поруч були села десь там, чи райцентр, село, другий раз ще подивитися. Окрім цього, звісно, що в ті фестивалі, які відбувалися і на які ми мали змогу поїхати, ми все-таки поїхали. От, за свої власні кошти, не знаю, яким чином це, але все-таки ми відбули значить, і фестиваль у Коломиї, коломийські представлення, і фестиваль «Золоті оплески Буковини», нещодавно повернувся колектив в Чернівцях. Ось. І я думаю, що, знаєте, як ми кажемо, хвали мене, моя губонько, да? Але приємно, коли і в Коломиї, це той випадок, коли можна це говорити і треба це, знаєте, говорити. Хваліть. Роботи наших акторів, роботи нашого колективу відзначені, і про роботи чують сьогодні, от, власне, я мав сьогодні таку бесіду з викладачами Львівського університету, які кажуть, ми чули про вашого Мазепу, чому ви не привезете його до Львова? А вони чому чули? Бо вони були вже в Коломиї. Розумієте, тобто це дуже важливо, коли театр не просто, не тільки, скажімо, закрився в власному просторі, да, а ще показує те, що він робить, принаймні, там, хоча б сусідів, тому що сьогодні поїхати десь далі, ну, практично змоги немає. Ось. І тому, я думаю, що і надалі ми будемо робити все для того, щоб колектив, от ми говоримо про тратиться енергія, якісь певні моральні затрати йдуть, да, І ці роботи має бачити Україна, принаймні так. Тому що театр сьогодні готовий, режисери готові, актори готові, аби ще тільки були до цього готові люди, від яких залежить фінансування театру. Це велике питання. Але ще тут і підготовчий процес. Да? Скажімо, от зараз ми працюємо над виставою новою реалізацією «Шалений день або одруження Фігаро». Неймовірно складно. Хочемо зробити з живим оркестром. Композитор знаходиться в Києві. Він пише музику, присилає нам ноти. Михайло Віятик тут робить аранжування. Тепер Микола Блаженко займається з вокалістами, бо він викладач вокалу, ще відомий. Займається з нашими вокалістами, потихеньку готується. Потім вступить до роботи хореограф, тому що 19 вокально-хореографічних номерів. А потім вже почнемо зводити це в одне ціле, бо там ще є і драматична робота. Художник зі Львова, художник з костюмів з Івано-Франківська. Тобто все це реалізувати, зібрати в одне ціле, а потім випустити прем'єру – це складний процес. Так само, як і Олега. Коли на цю виставу сподіватися? Ну, після нового. Хотіли зробити до Нового року, але, бачите, фестиваль втрутився, все відкладається трошки. Ну, я так думаю. Ми дочекаємось. Ми працюємо. Будемо працювати. Тернопільські театральні вечори. Без них вже важко уявити Тернопільський театр. Але щороку якісь проблеми, переноситься, чогось не вистачає. Але все одно вони є. Що зараз, що цього року будуть вечори? Що для цього треба зробити? Можливо, треба щось у когось зараз попросити в прямому ефірі? Будь ласка. Ну, та, власне, це не тільки в прямому ефірі. Ми вже 5 років просимо. Ми 5 років проводили фестиваль, просячи, йдучи по місту, там, збираючи ті кошти. Ми самі його проводили. Тобто без Міністерства культури, яке там, скажімо, свідомо блокувало якісь речі. Це однозначно. Не те, що блокувало, вони просто цим не займалися. Тут, в цьому році, знову ж таки, я думаю, що питання було поставлене правильно. Не буде фінансування, не буде фестивалю ювілейного, в рік Курбаса просто не буде. І, можливо, звісно, що на себе відповідальності ті люди не візьмуть. Але, принаймні, можливо, вони так задумаються. Да? І тому таким чином театр себе повів. І повів правильно. Так, проголосована якась певна сума грошей вже нашою обласною радою. Так, вже є обіцянка, чи навіть, не знаю, принаймні на словах сьогодні, що якісь кошти перераховані, не будемо називати сум сьогодні, бо це не такі великі суми, Міністерством культури. Так, я думаю, що Тернопіль любить театр. В Тернополі є ті люди, які нам завжди допомагали, підприємці. І допоможуть нам в проведенні цього фестивалю. Хочеться, щоб він був, розумієте, яка річ? Чому ще ми постійно про це думаємо, ми постійно про це говоримо?
Хочеться, щоб якщо проводиться фестиваль, щоб там справді були гарні, достойні роботи. Щоб рівень був цього, щоб рівень цього фестивалю був. Мало того, ми обмежені в якихось певних речах. Це фестиваль-дебют, тобто роботи молодих режисерів, сценографів, акторів і так далі. Віднайти цих молодих – це складно. Тобто, якщо ми їх знаходимо раптом в Донецьку чи в Луганську, значить, треба запросити їх сюди. А якщо запросити сюди колектив, навіть мобільний, з молодим режисером, значить, 3-4 дні треба їх прийняти, тому що це і добові, і готелі, і так далі. От, і тому, власне, людей. Ми, виходячи з того, що ми, принаймні, як маємо на словах, узгоджуємо якісь речі вже на сьогодні з тими колективами, які можуть приїхати, які дали згоду, яких ми хочемо бачити. І, в принципі, я думаю, що афіша фестивальна буде цікавою. І практично всі вистави – це будуть роботи молодих режисерів. Можливо, там не по віку всі молоді, тому що є значить, такі приклади, що хтось просто працював актором, а це його режисерський дебют. Ми такі речі також вітаємо, якщо це цікаві роботи і так далі. І... Чи треба, я перепрошую, треба додати, я просто додаю до того, що ти сказав, додаю про те, що не всі роботи навіть молодих режисерів запросиш. Бо буває часом, як ми говорили, да, повиливають на себе два відра фарби і три години повзають по підлозі. І це називають мистецтвом. Ну, напевно. Але ж ми репертуарний театр, до нас ходить глядач, ми хочемо відібрати такі вистави, які будуть подобатись глядачу, які подобатись, не подобатись, да, судити їх, для того, щоб це було щось нове, несподіване. Скажіть, будь ласка, а тернопільські театральні вечори варті оцих всіх мук, а можливо взяти і забути? Ні, я думаю, що варті. Ви розумієте, яка річ? Ну, перше, це те, що вже інші театри, усвідомлюючи, що варті такі речі робити, вони вже... До нас їдуть на вечори, вже, правда? Навіть не справді в тому, вже хочуть перебрати хочуть на потрати. Себе це, перебрати і провести все. Вже є фестиваль... Ми можемо втратити. Розумієте? Вже починай, так? Да? Фестиваль Леся Курбаса, молодої режисури, так. Вже організували в Білій Церкві. Фестиваль «Нові відкриття», це практично те ж саме, розумієте? Саме, та перебирають на себе. Тобто, значить, люди усвідомлюють, що це завтрашній день театру. І як на цій землі, де дійсно працював, народився, да, чи, власне, жив Лесь Степанович, да, який в Тернополі заснував ці тернопільські театральні вечори, театр нового гатунку якогось певного, да, де як не тут проводити? Це буде злочин втратити це, просто треба. І тому треба, щоб всім це боліло, і ми будемо мати його. Що фестиваль виходив вже на такий рівень, коли до нас їхали з-за кордону. Так. Ірландія, Македонія, про Серби, не говорили, Серби, ще, так. Да, до нас білоруси просились, Росія. Значить, фестиваль набував певного статусу. Потім, після смерті Михайла Якубовича, все це діло притихло. Ну, ще віддати належне тим директорам, які працювали, проводили фестивалі з потугами. Важко було, фінансування не те було. Да? Всі знають, в яких фінансових можливостях ми жили. І на сьогоднішній день це не виправляється. Але цей фестиваль втратити в Тернополі, це втратити, ну, я не знаю, великий кусок життя мистецького на Україні. Тому що Тернопіль знали, його цінували, сюди хотіли приїхати. Дякуючи нашим підприємцям тернопільським, які, ну, просто ми їм вдячні, до яких ми звертаємось, які нам допомагають. Скажімо так, приїздить члени журі. Це відомі люди. Ми їх обов'язково домовляємось з кимось. Не буду рекламу робити, да, конкретно. Там погодують їх в одному ресторані, в іншому ресторані їх приймуть. Шикарно приймають. Дякуємо тим власникам, які це роблять. Але для того, щоб у них, для того, щоб у них лишились позитивні думки про Тернопіль, вони ці відомості розвозять на всю Україну. Так само і колективи театральні прийняти. Наприклад, приїздить 30-40 чоловік з Херсона. І вони потім є. Це теж елемент політики. Звичайно. Це теж елемент єднання дипломатії. Того правдивого, не того, про що говорять політики, а то правдиве, коли до нас приїхали, ми приймаємо, вони запрошують нас до себе, ми їдемо, а схід і захід разом. І говорять про глядача, і говорять про наше місто, і говорять, що, Боже, яка у них влада достойна. І як розкажуть про природу, ресторани, обов'язково про все розповідають. Це не тільки театр, як харчуються, як живуть, який став.
Сподіваємось на вечори у грудні, так? Так, і дуже так. Хотілося б, дуже гарно ви сказали, нам хотілося б, що як тільки минуть ці театральні вечори тернопільські, що ми будемо, прийдемо в цю студію і будемо дякувати всім, всім, обов'язково хто, прийде, хто долучився. Так. Ми так само звертаємось, ви кажете, можна попросити можна. До підприємців. Всі, хто хоче долучитись до нашого фестивалю, будь ласка, долучіться. Нам дуже важко зараз, бракує часу побігати, попросити до когось. І це так, знаєте, щоб не виглядало так принизу, приходиш з протягнутою рукою. Для того, тому що ми вважаємо, що це фестиваль наш спільний. І хто хоче долучитись, хоче допомогти, звертайтесь, ми радо допоможемо вам, в чому можемо, а ви нам допоможіть. Знаєте, коли готувалася до цієї програми, поначитувалася всякого різного про театральні реформи. І от така думка, можливо, ви погодитесь, можливо, ні. Потрібно фінансувати конкретні проекти, а не театри взагалі. Підтримувати національну драматургію, там дитячі вистави, творчу молодь. Як вам це? В нас, можливо, є якісь приклади? Ні, ми були, ну як немає, але я почну з того, що ми є репертуарний театр, так? Фінансування як такого немає ні копійки на постановочні витрати. Тобто на жодну виставу ми не маємо фінансування, ми самі заробляємо. І тому я вже казав перед відкриттям театрального сезону про те, що ну не можна так з театром поступати, коли театр заробив оті гроші на цих виїздах, про які ми казали, і тут же сплатив за комунальні послуги, за тепло, електроенергію і так далі. То про які проекти говорити? Звісно, що навіть в цих умовах було б дуже, дуже правильно. Знаєте, ми так дійсно часу мало. Якщо сказати, ми намагаємося в репертуар взяти ну просто достойну класну драматургію, світову драматургію, українську класичну драматургію. І один проєкт в сезон зробити, так? І на цей проєкт знайти кошти якісь певні, да? Це дуже було б добре. Але знову ж таки, ці кошти можуть бути тільки звідкіля, тільки з тих, від тих людей, котрі люблять театр, котрі шанують там акторів, поважають тих режисерів, котрі беруться до постановок і так далі. Таким чином можна робити. Сьогодні альтернативи як такої, звісно, що реформа в театрі потрібна. Це однозначно, тому що та структура театру, яка є на сьогодні, це структура ще там, скажімо, 44-го року чи 38-го, розумієте? Ось. Але реформа це не означає все старе, але все старе закинути і щось таке незрозуміле придумати. Тут мова йде, напевно, про всю театральну реформу на всій Україні. Тому що репертуарний театр – це основа основ театрального мистецтва. Приватні проекти, приватні театри різних форм можуть існувати. Немає ніяких питань. Але репертуарний театр має бути репертуарним театром. Тепер реформа театру, про яку каже Олег Петрович, вся Європа вже перейшла на контрактну систему. Зовсім інша система оплати акторів. Це відразу стимулює творчу потенцію. Це відразу стимулює зовсім інші умови роботи. Це одразу йде розвиток. Але чому там система дотації існує? Театрального мистецтва, але оплата акторської праці зовсім інша. Там принцип фінансування трошки інакший. Безумовно, у них економічний стан кращий, але якщо подивитись, скажімо, на ту ж саму Польщу, да, буквально 10-15 років назад ще не було так все добре, як сьогодні, і фінансування було інакше. Але перейшли на цю контрактну систему. Зараз ми спілкувались з художнім керівником і акторами румунського театру в Чернівцях на фестивалі, з ними щільно спілкував, вони так само перейшли на іншу систему. І нас це чекає. Ми від цього не сховаємось. Зараз дуже багато в Росії говорять про, взагалі виступив Серебрянников, режисер такий, про ліквідацію репертуарних театрів. Ну і там почалась дискусія. Цього не може бути апріорі, тому що репертуарний театр існував, існує і буде існувати в усьому світі. А от що стосується форм муніципальних і приватних театрів різних форм, то там можуть бути різні форми навіть фінансування, різні форми творчої потенції цих театрів, облаштування. Тут є багато над чим говорити і багато над чим думати. Потім система підпорядкування мистецьких установ. Ну, театр – це не є завод, це не є фабрика.
це не є приватне підприємство. Державний театр – це така окрема структура. Ми підпорядковуємось, тобто комунальна власність, яка належить обласній раді. Але йде подвійне підпорядкування через управління культури і адміністрацію. Раніше була система, коли театри напряму підпорядковувались Міністерству культури. Тепер Міністерство культури практично... От, знов таки, от виникає питання фінансування фестивалю. Воно не напряму здійснюється. Через обласна рада приймає свою частку фінансування, Міністерство культури свою частку фінансування надає. Ну, і такі... Це не просто запутано, да, але раз назвалися запутано. Власниками, то, будь ласка, так. Утримуйте. І не забувайте про те, важко. Що люди хочуть видовищ. І цього тобто, ніхто... це питання, яке потребує розв'язки. Це вже цілий клубок економічного обґрунтування. Сюди прийдете ще раз, і ми будемо говорити. Да. Програма завершується, у нас глядач на зв'язку. Добрий вечір, ми готові вас послухати. Доброго вечора. Добрий вечір. Шановні гості, дуже раді бачити вас не лише на сцені нашого рідного театру, а й студії «Знати більше». І хочу подякувати, напевно, не тільки від себе. Зараз мене підтримують ті люди, які дивляться нашу програму, бачать вас, ті, які люблять вас, люблять наших акторів. Тому щиро вам дякуємо за вашу роботу, за ці прем'єри, які ви щоразу готуєте для нас. Знайте, що вас цінують, поважають і люблять. Дякую. Дякуємо вам за дзвінок, дякуємо за думку. У нас 3 хвилини до завершення програми. Кілька слів про нашого глядача. Скажіть, будь ласка, тернопільський глядач, він любить театр? Ви ж почули, нас шанують і люблять. То я хочу сказати, що... Наше місто що театральне. Повірте, що... от, ну, направду, це весь колектив, це актори, вони знають, що в нас театральне місто. І вони настільки люблять і шанують свого глядача, що це не просто пусті слова, коли ми відкрили сезон, я кажу, ми за вами, ми нас направду скучали за вами вже давно, да? Ми там не працюємо якийсь певний період. Ми знаємо, що в Тернополі глядач надзвичайно вимогливий. Надзвичайно вимогливий. В Тернополі глядач, ну такого міста немає, з ким от я сьогодні по фестивалю спілкуюся і тільки кажу, це Тернопіль. І мені одразу з інших театрів, які навіть не були, в Тернополі буде фестиваль. Ми б дуже хотіли приїхати. Ми знаємо, який у вас глядач. Ми знаємо, як люблять у вас театр. Тобто про це говорить вся Україна. І хто б сюди не приїздив, вони завжди чули тепло наших глядачів. Інша справа, що сюди іноді заїздять ті колективи, які просто приїжджають заробити гроші, ставлять добру ціну, а потім наші глядачі виходять і кажуть, мати Божа, чому ж ми, навіщо ми б ходили, значить, на оці... Ціна квитки, на квитки на ваші вистави – це окрема тема. Це соціальна ціна. Так. Якщо говорити про економіку і менеджмент театральний, це окрема передача моя. Ми домовилися, ви приходите після театральних вечорів. У нас менше 2 хвилин до завершення програми. Інтерактивне опитування, яке ми запропонували нашим глядачам. Останню прем'єру «Шевченківців» я уже бачив. 64% від тих, хто зателефонував. Ще не бачив, але хочу. 20% додаємо. І в театр не ходжу лише 16%. Лише 16. Це мало, багато. Це багато. По 30 секунд кожному. Це запрошуйте в театр. Це багато. Ми запрошуємо. І я думаю, що ті 16% глядачів потенційних, які прийдуть до театру, вони на наступній передачі чи там через передачу нам потелефонують і скажуть, що ми любимо наш Тернопільський академічний драматичний театр. Пане Вячеславе, приходьте секунди. В театр, це цікаво. Пам'ятайте, що в театр приходить толпа, а стає в театрі народом. Це направду. Скажу вам так, прийдете один раз, захочете прийти ще. Театральне мистецтво різне, кожна вистава різна. Передивіться, може ви знайдете щось для себе. Дякую вам за участь у програмі, дякую нашим глядачам і особисто від себе. Направду, у нашому театрі ви будете сміятись, плакати, думати, злитись, веселитись. Повірте, вистави нашого театру варті вашої уваги. Запрошуємо вас в театр і запрошую залишатися з ТВ4, ще сьогодні маємо багато цікавої для вас інформації. Поки що до побачення. Дякую.